річка Гнило водяна Артерія Бердичева. Саме з неї у кранах містян тече вода. Та коли вона стане з присмаком бензину, годі й дивуватися, адже на воді бердичівляни помітили плями, схожі на викиди нафтопродуктів. Першими їх декілька днів тому побачили чоловіки, які щодня приходять на міський пляж загартовуватись. берега від бігательні станції до моста пішохідного. Примерно метра 3-4 от берега огромное пятно масляное. Это бензин, отходы бензина, солярки и, и прочие гадости. Про эту пляму мне ведомо уже около двух недель. Мы каждое утро приходим на реку Гнила 5. У нас там человек 20, где-то утром собираемся, с 6 до, 7, до 8 часов купаемся. И вот она стоит уже в течение двух недель. Заплыли до середины почти, там до речки, на речке так. До русла доплыли, и кругом пленка. Вылазишь, запах идет, и ну что? Что это может быть? Масляная пленка на голове, на туловище, все. Слів чоловіків у річці почала дохнути риба. Це припускають наслідки маслянистих плям на воді. 28 вересня люди офіційно звернулися із заявою до міського голови, аби влада прийняла заходи, щоб запобігти лиху. А воно кажуть неминуче, бо якщо нічого не робити, вода з невідомими достеменно речовинами потрапить у крани бердичівлян. Адже з іншого берега річки здійснюється водозабір для подачі згодом води населенню. Оно было сначала только с края, несколько дней назад, а сейчас оно пошло дальше. Вот мы заплывали уже за бойки ограничитель, где дальше плавать нельзя. А уже пошло и туда, потому что движения воды нет. Если раньше сброс работал, так оно может быть и уходило бы все. А сейчас сброса нету воды, вода стоит на месте. Вот и все, она распространяется по всему полотну водяному. За декілька годин до інтерв'ю бердичівляни помітили нові плями на воді, гнилоп'яті. У сумі із залишками старих вони припускають люди уздовж берега річки вже сягають близько 500 метрів. От моста ну дуже жирне, дуже жирне. теж приблизно метра три-п'ять метрів від берега огромніше пітно. таке впечатлення, що Брось спічку і буде вода гореть. Разом із людьми викликаємо поліцію та повідомляємо новину міській раді. Правоохоронці складають протокол, представники влади ж обіцяють. Зразки води візьмуть для аналізів. Люди ж вважають, виною усьому є прибережне виробництво чимийка. Та встановлювати це мають фахівці. Завод у нас тут знаходиться, от треба його перевірити. Тому що возле заводу, от ми зараз стоїмо, тут большое п'ятно. Ну а вот конкретно на пляже на городском, воно вже около двох недільних. Незайвим, кажуть бердичівляни, буде перевірити усі підприємства, кафе, заправки та мийки, які знаходяться неподалік місця виникнення плям на воді річки.